На календарі 16 лютого, вівторок. Сонце зійшло о 6 годині 55 хвилин, захід о 17 годині 17 хвилин. Місяць у Близнюках, йде 9-та місячна доба. За народним календарем 16 лютого відзначається День Симеона і Анни. Симеон з Анною збрую лагодять. У давнину вважалося, що в цю ніч домовик запрягає коней. Починається пора ремонту і підготовки до весни возів, кінської збруї та упряжі. А ось якою буде погода сьогодні, 16 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 16 лютого 2016 року у Миколаєві та області передбачається мінлива хмарність з проясненням. Без опадів. Вітер південно-західний 2,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 763 міліметри ртутного стовпчику. Вологість повітря 68%. У Миколаєві нічна температура плюс 8, а в день плюс 17. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 5, плюс 9, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 8, плюс 17. Це був прогноз погоди. Бережіть себе. На все добре!